Надзвичайна ситуація, яка сталася кілька днів тому у будинку номер 4 по вулиці Комунарів, отримала продовження. Міський бюджет виділив 59 тисяч гривень на перший етап ліквідації аварії. Гроші сплатять за розчищення завалів та попереднє закріплення конструкції будинку. На сьогоднішній день, значить, заключається договор з підрядною організацією, яка буде усилювати ці конструкції, производити розбір обвала в подвальном помещении. Сегодня планировали приступить, мы уже к работам, но подрядчик, которые приехали подрядчики, и нужно с тех экспертизой принять там еще ряд решений технических. Сегодня связь имели подрядная организация с техническими экспертами института строительного Донецкого, значит, или сегодня, или завтра утром они приезжают для того, чтобы согласовать на месте детали укрепления, то есть моменты укрепления. За попередньою експертизою, обвал перекриття між підвалом та першим поверхом – аварія локальна. Це відбулося через незаконне перепланування приміщення, що призвело до збільшення навантаження на окремі ділянки конструкції будівлі, які з часом не витримали, адже будинку майже 100 років. Стосовно експертизи технічного стану будинку, то її ще не проводили. Це наступний етап. Спочатку потрібно розібрати завал. У цьому будинку 21 квартира. Мешканців 19 відселили по готелях та гуртожитках. Дві сім'ї залишилися. У середу відновили електропостачання за виключенням двох квартир, розташованих безпосередньо над місцем обвалу. За словами очільниці УЖКГ Тетяни Малій, квартири підключать до газу, воду і теплопостачання, тільки-но розберуть завал.